читання історії дуже важливе. Тому читання історії не те, що попереджує, вона дає таку певну терапевтичну дію. Наперше за все, вона десь виявити, що ситуація, які ми були за є зараз, вона є унікальною. Такі ситуації було дуже часто, дуже багато. Дуже часто світ опинявся перед загрозою, майже перед загрозою зникнення, і це вдалося уникати, як і всі інші. Не кажу, що цього обов'язково вдасться уникнути, чи обов'язково ми загинемо. Ні, просто це дає певну надію, певне відчуття. На жаль, до цього часу більшість політичних лідерів історію не читали. Тобто вони думають в категоріях одного-двох виборів. Це 5-10 років максимум, їх горизонт бачення. В цьому сенсі вони радикально розділяються від покоління, скажімо, тих, які пережили Другу війну. Покоління Черчилля, Деголя, Аденауера. Для мене важлива та історія, яка пробує поєднати українську історію з глобальною історією, яка дозволяє нам побачити власний масштаб, і дуже важливо дати нам почуття гідності.